У Білгороднестровському вже найближчим часом може з'явитися перший паркомат. Про це заявив директор комунального підприємства «Акерман Тур Інвест» Василь Пухкан. Він запевняє, що з встановленням паркомату міський бюджет поповниться коштами, але на яку суму – не називає. Місцеві жителі до встановлення паркоматів ставляться скептично. На что наши люди не готовы уже, это в особенности нужно спросить у пенсионеров. На сегодняшний день люди готовы, когда все дорожает, когда все очень дорожает. И мы еще говорим о том, готовы ли люди платить за все, что он. Сумніви у акерманців викликає і те, що установка паркоматів буде постійно супроводжуватися необхідним сервісом. За паркоматами потрібно стежити – асфальтований майданчик, спеціальна розмітка, дорожні знаки, автоматичні шлагбауми, гаряча лінія для швидкого вирішення питань. Нужно для этого обустроить соответствующие территории для того, чтобы люди, по крайней мере, не мучились и не создавали пробки или не создавали угрозу безопасности дорожного движения, прежде всего, чтобы было всем удобно. Сьогодні у Білгороднестровському спеціальних місць, обладнаних під встановлення паркоматів, практично нема, за винятком майданчика перед фортецею. Якщо ми успішно зробимо літом, то буде що показати. Якщо ні, то, извините, такова життя. Як саме відбудеться впровадження паркоматів у Білгороднестровському, поки важко уявити. Скоріше за все, стихійні парковки нікуди не подінуться.